Зор'яна Борщ працює вихователькою 4 роки. Досвід роботи здобувала, виховуючи власних дітей. Та й ця професія подобається їй ще з дитинства, бо добрим прикладом для наслідування була мама-вихователька. І хоча працювати у дитячому садочку непросто, своїм вибором Зор'яна Володимирівна задоволена. Як я йшла працювати сюди, мені здавалося, як я буду працювати з чужими дітьми. Але тепер, коли я працюю, я зрозуміла, що чужих дітей немає. Це всі свої, усіх ми любимо і, знаєте, ділимо з ними свої радості, свої непорозуміння. Вони приходять до нас, жаліються і розказують усі свої новини. У нас батьки називають друга мамочка. Професія вихователя і усіх працівників дошкільних установ вимагає самовідданості, терпіння та невичерпаної любові до справи. Бути вихователем означає бути для дітей другом, вчителем та психологом, каже Зор'яна Борщ. Найважче і найважливіше у професії вихователя – знайти індивідуальний підхід до кожної дитини. За 3-4 роки, які дітки проводять в нас в групі, ми вже стали рідною однією великою сім'єю. Так складається, що, наприклад, і в нас є дітки, що ми відпускаємо їх цього року, а на слідуючий рік набираємо молодших братиків, сестричків, так що ми спілкуємося з батьками, з дітками. За любов і батьківське ставлення дітки вихователям вдячні. Я вихователька люблю, вона нас вчить дуже гарно. Малювати, вирізати. Вона гарна, міла, прекрасна. Ніжна, мила. Вітаємо!